Трійця – це улюблене свято українців, яке шанують на рівні з Різдвом та Великоднем. Саме через 50 днів після Великодня святкують Трійцю, тому її ще називають П'ятидесятницею. В Україні християнські традиції цього свята тісно переплітаються з язичницькими. Тому під час Троїцького або Зеленого тижня і в наш час можна побачити гармонійне поєднання цих звичаїв. Як, наприклад, заквітчений хрест або ікони Пресвятої Богородиці, оздоблені ароматних трав. Запашними рослинами прийнято у цей день прикрашати не лише церкви, а й домівки людей. Так, напередодні Трійці, у кличальну суботу, люди гуртом йшли до лісу, аби наламати зеленого гілля, берези, дуба та липи, якими прикрашали вікна, двері та ворота осель. Підлогу рясно застеляли татарзіллям, полином, любистком, м'ятою, а в кутках ставили букети з польових квітів. Наші предки вважали, що у кличальній зелені під час Трійці душі померлих родичів приходили до світу живих. Тому поруч з посудом усіх членів сім'ї ставили окремо частування для душ, яких хотіли пом'янути. А страви, до речі, на Трійцю були особливі. Окрім свіжого хлібу, до столу подавали ще й смажену яєчню, яку не тільки їли, а ще й закопували на межі, щоб був гарний врожай. З культом врожаю також зелені свята дуже тісно пов'язані. Наприклад, молоді дівчата завивали вінки з яскравих квітів, танцювали в них і клали на город та жито для гарного врожаю. Також йшли завивати вінки у ліс, але не для себе і незвичайні. Вони переплітали живі гілки дерев між жіночим і чоловічим деревом, а потім через такі вінки передавали одна одній жовті крашенки, як символ врожаю та доброї жіночої долі. Саме для щасливої жіночої долі дівчата плели ще й вінки для русалок, яких боялися і хотіли задобрити. Дівчатка розвішували віночки на берізках, клали в жито та кидали у воду. Нате вам, русалочки, по вінку, по вінку. Сниться мені молодесенько, я бранку, я бранку. А молоді жінки витягали зі скринь полотна та хустки і розвішували по подвір'ю, аби русалки могли принарядитися, позабавлятися і не хотіли йти до хати. Щоб не розсердити русалок і мавок, люди під час зелених, а ще їх називали русальними святами, не повинні були працювати, а особливо жати. Також не варто було ходити самому до річки та до лісу, аби русалки не залоскотали і не занапастили душі. Але деякі обряди під час Трійці ніяк не могли оминути лісу. А саме давній, магічний обряд водіння куста. Цей унікальний жіночий обряд, який дивом зберігся в Україні, також пов'язаний з культом землі та предків. Незаміжні молоді дівчата йшли гурбою до лісу і вбирали там найгарнішу дівчину у кленове листя з ніг до голови. Та повинна була зберігати мовчання увесь день, бо символізувала собою посередника між цим і потойбічним світом. Куста водили від хати до хати, співаючи особливих кустових пісень господарям з добрими побажаннями. Господар повинен був обов'язково пустити куста на подвір'я, полити його водою і обдарувати усіх віншувальниць грошима та прикрасами. А увечері, коли стемніє, усі дівчата йшли за межі села, зривали листя з головної героїні дійства, аби злі духи не впізнали куста і не наробили шкоди усім присутнім. А у кличальну неділю усі люди йшли до церкви, несли запашні трави, запалювали свічки та очищали свої душі благодатною молитвою в ім'я Святої Трійці, Отця, Сина і Святого Духа.
Люди і в наш час вірять у велику силу цього свята, просять у Святої Трійці здоров'я усім рідним. До речі, у моїй родині також дуже шанують це свято, адже саме на Трійцю хрестили мою молодшу донечку. А коли же ще хрестити дівчинку на ім'я Квітка? Мені ще й дуже близькі зелені свята, адже я безмежно закохана у магію цього весняно-літнього періоду. І завжди як заворожена слухаю і співаю чарівних і неповторних кустових і троїцьких пісень.